У Дніпрі на вулиці Калинові збили жінку з дитиною. Сталося це о 10:17 ранку. Камери відеоспостереження зафіксували. Автомобіль Hyundai рухався через перехрестя на зелений. Тим часом по зебрі йшли два пішоходи. Їм горіло червоне світло. Автомобіль набирає швидкість і на повному їх ходу збиває. Подробиці аварії з'ясовує слідство. Попередньо відомо, у 9-річної дівчинки легкі тілесні ушкодження. Про стан жінки не повідомляють. Більше деталей ДТП розкажемо у вечірньому випуску о 18:15.